Нещодавно були знайдені винятково збережені скам'янілості трилобітів, які дають змогу по новому зрозуміти анатомію цих вимерлих безхребетних. Рештки цих істот було знайдено на теренах сучасного Марокко. 500 мільйонів років тому, вулканічний попіл вкрив їхні тіла. Ця дбайлива упаковка сприяла формуванню тривимірних скам'янілостей, які дали змогу дізнатися більше про будову трилобітів. Про це дослідження ми й поговоримо. Адже ви на каналі Привіт, трилобіта. Це значить, що сьогодні ми будемо досліджувати істот, які жили на нашій планеті мільйони років тому. Коли ці зразки вперше побачив. Джон Патерсон, палеонтолог з університету нової Англії в Австралії, то у нього, за його ж словами, просто відвисла щелепа, адже він ніколи не бачив раніше такого рівня деталізації викопних решток трилобітів. Цей науковець впевнено заявляє, що це найкраще збережені трилобіти з усіх знайдених. Трилобіти, відомі своїм унікальним планом будови тіла та вишуканими екзоскелетами, деякі з яких мали могутні колючі утворення для захисту чи навіть. Тризубці. До речі, на нашому каналі є відео про трилобітів валісеропсів із тризубцями. Посилання на нього ви можете знайти в описі до цього відео. Трилобіти повзали собі на дні моря або мешкали в відкритій воді, маючи цікаві пристосування до кожного з середовищ існування. Виникли вони приблизно 520 мільйонів років тому і існували потім понад 300 мільйонів років. Це майже вдвічі більше ніж протягнули на нашій планеті непташені динозаври. І в тисячу разів довше, ніж існує вид людини розумна. Остаточно трилобіти вимерли під час пермського масового вимирання, яке знищило приблизно 90% життя на землі. Палеонтологи наразі описали понад 22 тисячі видів трилобітів. Однак найчастіше від трилобітів лишаються тверді зовнішні скелети. Тоді ж, як даних про м'які тканини тіла цих істот вкрай мало. Екзоскелет має високий потенціал до скам'яніння. Окрім того, того через кальциновані очні лінзи зберігаються також і органи зору, які дають багато інформації про сенсорні системи цих давніх істот. Але от небіомінералізовані придатки і внутрішні органи трилобітів відомі порівняно в небагатьох видів. Переважно такі зразки походять із місць із особливим збереженням, із так званих лагерштетів. До таких місць на нашій планеті відносяться сланці бержес, деякі зразки просочені піритом. Або фосфатом кальцію, рідше іншими мінералами. Що ж, тепер вчені наткнулися на ще один лагерштет. Виверження марокканського вулкана, хоча в часи виверження він не зовсім той був марокканським, вирішило проблему нестачі викопних решток, трилобітів із м'якими тканинами. Сліди цієї події були збережені в формації Тател. Вона належить до Кембрійської серії 2, етапу 4. Розташована вона у демдацькій синкліналі Марокко. Це такі собі помилки, Омпеї, які надають вченим безліч важливої інформації, трилобіти тут швидко загинули під вулканічним попелом, який вкрив їхні тіла, але через те, що вода охолоджувала розпечені викиди вулкану, то самі істоти не згоріли. Вулканічний попіл дрібнозернистий і може забезпечувати збереження найменших анатомічних деталей живих істот. Команда науковців використовувала комп'ютерне моделювання рентгенівських знімків з кам'янілостей, щоб вивчити анатомію трилобітів у 3D. Один із досліджених зразків це голотип Ксандарелла Мавританіка. Раніше вважалося, що це представник групи Артіопода. Ця група включає трилобітів і їхніх найближчих родичів. І багато науковців наполягали на думці, що це не справжній трилобіт, а родич цих харизматичних істот. Їх відносили до Ксандерелових артеоподів Однак нове дослідження якраз доводить, що це дійсно найсправжнісінький трилобіт. Більше того, детальний аналіз показує, що викопну рештку слід відносити до родини палеоленіт та до вже описаного роду Гігутелла. На даний момент палеонтологи описали чотири екземпляри трилобітів. Це не найбільші трилобіти, які існували на нашій планеті. Завдовжки вони близько одного сантиметра. Геологічні, та фономічні та палеоекологічні дані. Свідчить про те, що трилобіти були швидко поховані в попелі. При вході викидів вулкану у море утворилася каламутна хмара, яка призвела до ускладнень для дихання, пересування і травлення трилобітів. Травна система зразка Протоленус заповнена матеріалом такого ж складу, як навколишня матриця порід, що свідчить про те, що ця тварина могла випадково проковтнути досить велику кількість вулканічного попелу, що стало прямо. Мою, причиною її смерті. Попіл вулкану також перешкоджав руху трилобітів через потрапляння або прилипання дрібних частинок до екзоскелету. Крім того, це призводило до забиття дихальних отворів. Виникала нестача кисню, яка теж ставала причиною смерті. Швидке захоронення тут трилобітів підтверджується різними орієнтаціями цих тварин у просторі. Зокрема, знайдені трилобіти перевернуті догори дригом. Окрім того, на деяких із трилобів. Виявлені куторгінатові брахіоподи, які так і лишилися прирослими до тіла гігутелла Мавританіка. Ці брахіоподи мають мушлі шириною близько 1 міліметра. Вони кріпляться до поверхні особливими ніжками, і ці ніжки знайдені в прижиттєвому положенні. Окрім того, трилобіти не мають ознак посмертної дезартикуляції, тобто від їхніх тіл нічого не відвалилося в процесі захоронення. Потрапляння вулканічного попелу в морське середовище Ще викликало зниження піаж. Це посилило розчинення попелу. Під час розчинення відбулося швидке осадження кварцу, хлориту та альбіту. Це спричинило утворення умов, за яким екзоскелет зберігся не так добре в трилобітів, але м'які тканини якраз збереглися чудово. Розчинення кальцитової кутикули трилобітів відбулося якраз через підкислення середовища. Далі відбувався безкисневий розпад м'яких тканин, який знизив кислотність довкола тіла трилобітів. Ще більше, і це ще більше понищило покриви істот однак в результаті була створена міцна матриця породи, яка вберегла найменші вирости на поверхні тіла. Вчені виявили шипи на внутрішній стороні придатків тварин, які дозволяли їм розривати свою здобич, коли вони просували їжу до рота. В одного із зразків травний тракт також, неймовірно, добре зберігся, що свідчить про те, що він проковтнув попіл перед тим як померти. Найкраще збережена травна система у зразка Протоленус. У нього виявлений вузький стравохід при широкому щілиноподібному ротовому отворі, До кишківника впадали витоки великих травних зал. Їхнє існування також свого часу піддавали сумніву у трилобітів. Тепер ми маємо наочні докази їхньої наявності. З детальних скам'янілостей дослідники також отримали чітке зображення придатків довкола рота, включаючи м'ясисте утворення перед ротом, яке називається лабрум, ну або ж губа. Цей придаток з м'яких тканин допомагав перетворювати їжу для подальшого перетравлення. Довгий час припускали, що в трилобітів мав бути якийсь такий придаток, але його ніколи раніше не спостерігали у викопних рештках. У трилобітів обговорення питання можливого існування м'яких покривів довкола рота раніше базувалося лише на опосередкованих доказах, зокрема на дивних мінералізованих утвореннях довкола ротового отвору, які натякали, що там могла бути якась особлива складка. Наявність таких складок постулювалося для видів оленої сиратоп, для представників роду Факопс та для виду Тріатопс. Артрус ітоні, але низка дослідників оскаржувала таку ідею. Тепер же є наочні докази існування такої структури, і очевидно, через те, що вона складалася з м'яких тканин, вона і не зберігалася у звичайних умовах захоронення. Ще одна цікава анатомічна деталь, про яку довідались вчені, це те, як трилобіти використовували свої ходильні кінцівки. На їхньому внутрішньому боці виявились щільні шипи, які мали діяти як інструмент для подрібнення здобичі. Іншими словами, давні тварини подрібнювали їжу своїми ногами, а потім проштовхували її до рота. Таким чином, трилобітові помпеї не лише дають нам нове уявлення про те, як були побудовані трилобіти. Дослідження також демонструє, що вулканічний попіл, який усідає у воді, може бути перспективним місцем для пошуку скам'янілостей і з винятковим збереженням яких тканин. Тому пірокластичні відкладення повинні стати новими цілями для вивчення, враховуючи їхній винятковий потенціал для концентрування біологічних зразків, зокрема зразків, Ків із збереженими м'якими тканинами про нові такі дослідження можна буде дізнатися на каналі Привіт, Трилобіт. Не забувайте про підтримку цього відео вподобанням та поширенням і, можливо, коментарем. Якщо не знаєте, що написати, напишіть ім'я свого улюбленого трилобіта. Цілком можливо, що ми зробимо відео й про нього.